Фамилия, имя, отчество ваше. Поднимите. Поднимай. Руки впереди. Себя. Вот так вот руки держим. Да, поднимайся. Хабарників ловили на пункті пропуску Платоново. Це Красноокнянський район Одещини, кордон України та невизнаного Придністров'я. У корупції СБУ запідозрила одного з місцевих митників. Получали ви від кого-либо які-либо денежні средства? Якщо да, то від кого і за що? Не получав. Не получали. На думку оперативників, митник вимагав гроші за провезення овочів через кордон. Посадовець усе заперечує, але на руках чиновника зелена фарба від мічених купюр. Сам хабар знаходять у смітнику прямо на його робочому місці. Ви можете пояснити, що це за денежні средства? Поняття не маю. Це ваше робоче місце? Да. Ну, мусорне відро, мабуть, не. Ну, як? Да. Обшук продовжується. Схованки з грошима шукають у кабінетах митників та серед документів. Керівництво посту нервує. Один посадовець навіть лізе руками у нашу камеру. Ваш сотрудник сьогодні знімали взятку, правильно? Так. Правильно. У вас? Я вас знімаю. В коридорі ручку, будь ласка, опустите. Ви чиновник, який знаходиться на робочому місці. Ви зараз препятствуєте журналістській діяльності. Я не препятствую. Я що уголовне правонарушення? Що я вам мішаю? Нервували митники не дарма. У коридорі таки знаходять гроші, майже 3000 гривень в молдавській валюті. Скоріш за все, це ще один хабар. Придністровські рубежі контролюють три служби – прикордонники, митники та екологи. Системна корупція квітне в усіх трьох організаціях. Про це свідчать регулярні затримання хабарників на кордоні. СБУ роботи! Тихо! Работайте СБУ! 320, 340, 360, 380. Ого! Ребята, понятые, вам видно? Да, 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 да. Тут целый рассадник. Щоразу суми хабарів невеликі, розповідають активісти, які більше року моніторять ситуацію на кордоні. Але завдяки постійному потоку пасажирів, вантажів та контрабанди, загальні заробітки корупціонерів астрономічні. Я говорю, в місяць це можна ісчислять мільйонами доларів. З допомогою цих корупційних схем, без принципіальності всіх цих трьох служб, сюди можуть завозитися і оружие, і взривчатка. Митник, упійманий на хабарі під час операції у Платоновці, зараз затриманий. Чоловік вже перебуває під вартою.